Президент України підписав розпорядження про призначення Олександра Бобровицького 27 січня 2022 року. Тиждень по тому посвідчення новому очільнику Конотопської РДА вручає Керманич області. Я хочу подякувати в першу чергу президенту, також голові ОДА Дмитрію Олексійовичу за таку довіру, за те, що відповідальна посада в такий час, і я, як новопризначений голова, постараюся виконати ті всі завдання і ті всі, в першу чергу, плани, виконати і, думаю, виправдати всю цю довіру, яку мені дано в такий тяжкий момент для нашої країни. Нині головне завдання, яке стоїть перед громадами – формування загонів територіальної оборони. У Конотопі батальйон отримав приміщення, яке потребує подальшого облаштування. Держава сьогодні на 100% забезпечує заробітною платою, зброя, утримання, форма, але, звичайно, місцеве самоврядування повинно допомагати сьогодні по облаштуванню, проведенні ремонтних робіт, меблі, можливо, якась там канцелярія, техніка, комп'ютери. Ми про це поговорили з головами громад. Це не має бути відповідальність самої лише Конотопської громади. Бізнес, всі громади району мають долучатися до облаштування цих приміщень для того, щоб швидко зробити гідні умови роботи. І для того, щоб був організований процес і набору, і навчання резервістів. Чим більше ми будемо готові до того, щоб дати відсіч ворогу, тим менше буде бажання сьогодні України-агресора планувати якісь дії вже по відношенню до нашої території. В Конотопі розробили план дій на випадок надзвичайних ситуацій. Він передбачає цивільні навчання, оновлення системи оповіщення, підготовку приміщень для укриття населення і план евакуації. Крім того, в громаді функціонує навчально-методичний центр, на базі якого діють курси цивільного захисту. Юлія Лук'янова, Олег Овдєй з Конотопа, спеціально для АТВ.